До зали суду допустили батьків померлої дівчинки та її бабусю. Інших членів родини за рішенням судді Оксани Дмитрюк не пустили, пояснюючи це карантинними обмеженнями. Ви що робите? Ми робимо те, що... Ви робите беззаконня, тому що корупція в цьому суді! Тому що корупція і беззаконня! Відділи Верховний суд, пускай дітей коронавірусу в Києві, а тут є! Суд розглянув клопотання прокурора про подовження запобіжного заходу підозрюваній тримання під вартою. Постійного захисника родини загиблої дитини Теймура Мамедова. Через його відпустку сьогодні заміняв адвокат Сергій Грицов. Підтримую клопотання прокурора. Так. Недавно она объявила в СИЗО, что сегодня, 10 августа, ей пообещали, что ее выпустят. Ну, если в нашей жизни нет справедливости. Головуюча суддя вийшла до дорадчої кімнати, а потім проголосила постанову суду. Продовжити запобіжний захід тримання під вартою відносно обвинуваченої Суханової Ірини Іллівни строком на 60 діб, тобто до 9 жовтня 2021 року включно. Ми в апеляційному суді оскаржували попередній запобіжний захід. І вже один з трьох суддів вже має особисту думку, яку висловлена письмова, яка доступна, про те, що склад злочину по навмисному позбавленню життя, він не підтверджений, проте є підстави вважати, що крім того, ще відбувається судова тяганина, і за час розгляду у суді, 10 місяців, вже 11-й, не було допитано жодного свідка, експерта чи когось, якогось очевидця. Ми цю ухвалу не будемо оскаржувати, тому що нічого не відбулося за 2 місяці. Нагадаємо, торік, 29 травня, батьки вперше привели Олесю Гак віком 1 рік та 2 місяці до нелегального дитячого садка. Його у своїй квартирі облаштувала обвинувачена Ірина Суханова. За кілька годин там дівчинка померла. За фактом смерті дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 26 серпня.